You know why your strategy doesn't work? Знаєте, чому ваша стратегія не працює? Тому що вона розрахована на застосування в умовах демократії, коли є громадська думка. А в Росії немає суспільної думки, немає демократії. Що там у вашому п'ятому пакеті санкцій? Вугілля? Смішно. Це лише 3% імпорту Росії. Що там далі? Свіфт? Смішно. Понад 50% фінансових інститутів Російської Федерації уникли цього виду санкцій. Олігархи? Вони майже нічого не втратили від санкцій. Потрібно тиснути на 6 тисяч людей оточення Путіна. Фонд Навального склав цей список. It's time to have an extra European Council the fastest as possible. Час змінювати стратегію та перейти до повного пакету санкцій негайно. Це зробить різницю. Все інше означатиме зволікання та зростання кількості смертей українських громадян. І наприкінці невелика порада моїм друзям з Німеччини. Після жахів Другої світової я чекаю від Німеччини лідерства, а не затягування процесу. I expect leadership, leading by example. And not dragging the feet, as we see it today.